У Харкові повторно розписалося подружжя Забаштів, яке разом вже 50 років. Мін'юст запровадив нову послугу для сімейних пар – ювілейну церемонію. Олександр та Лідія знову дали весільні клятви. Чоловік каже, вдячний долі та Богові за те, що зустрів таку дівчину. Назад у місті Харкові почалася історія щасливої сім'ї, яка залишається дружньою вже півстоліття. В результаті міцного та вірного шлюбу народилося двоє дітей та двоє чудових онуків. Проходить время, і я почувствовал именно в этот момент, что ближе и родней на белом свете нет человека, которого я встретил много лет назад. И пользуясь случаем, я хочу поблагодарить жену за ее труд, за ее заботу, за ее любов. Лідія Забашта вважає, головне в сімейному житті – це терпіння і повага один до одного. Ми познайомилися з ним через знайомого. Почали зустрічатися, одразу друг другу понравились. Ну и впоследствии, как говорится, совет да любовь. Не хотел бы ручки засягать на ваших руках, как на дорожчий скарб, чтобы завжди, дивлячись на них, вы згадували миті, коли ви дарували один одному щастя. Ювілейну церемонію для подружжя організували діти. В день золотой свадьбы нам захотелось сделать им приятное нашим молодоженам. И мы решили, что можно устроить такой им праздник, чтобы они опять почувствовали такой вот нежный трепет своих чувств, свою любовь друг к другу. И у нас это получилось. Мы тоже в будущем хотим провести такую же церемонию, как у наших родителей. У Мін'юсті розповідають, послугою вже скористалися 600 людей по всій Україні. Розписати пару можуть у будь-якому РАГСі. Найстарші молодята, які провели повторну церемонію реєстрації шлюбу, прожили разом 60 років. Чоловіку виповнилось 84, а дружині – 82. Це дуже позитивний приклад для української молоді, що можна не просто створити сім'ю, а можна її зберегти через десятиріччя, пройти надзвичайно складні випробування, тому що ці молодята пройшли дуже багато, так само, як пройшла Україна, і вони зберегли свій шлюб. Пари отримують документи, який має юридичну силу. Єдина відмінність – на свідоцтві вказується, що шлюб зареєстровано повторно. Іноді ми проживаємо життя рік, два, десять з людиною, поруч з якою ми просинаємося, лягаємо спати разом, і забуваємо про те, що це наша близька, любима, рідна людина. І іноді такі церемонії, вони, як кажуть ці мені пари, вони пробуджують, скажімо, ті почуття, які були на початку їх, ще початку їх шляху в шлюбі. У Мін'юсті додають, скільки подружжя в шлюбі, не має значення. Найголовніше – це бажання. Послугу можуть замовити як сімейні пари, так і їхні рідні або друзі. Олена Вераковська та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».